Hungarian couple. Дуже цікаво, що ж там підрахували судді. Я дуже люблю оці, ну скажімо так, позиції, коли от дивляться вони самі на себе, оці емоції просто не в благанні. Треба, наче, знаєте, оцю камеру, щоб транслювала ще, фіксувати от зараз, як вони зробили, подобається, не подобається. О, то ми сидимо, бачите. Жарти жартами, але дуже-дуже важлива мить. Це фінал, і ми маємо ось такі результати. 20-53. Красно, дякую, ми рухаємося далі. Наступний захід, фінал.